Вперше в історії міста сесію проводять в умовах карантину. Депутати в масках і рукавичках, дотримуються соціальної дистанції, працюють швидко. А кожні дві години проводиться дезінфекція сесійної зали. В порядку денному близько сотні питань, які необхідно ухвалити, щоб система життєзабезпечення міста працювала. Почали засідання хвилиною мовчання на честь померлого воїна АТО Євгена Прохорова. Далі сформували порядок денний. Зокрема, до нього внесли питання відкриття ПЛР-лабораторії, яка невдовзі запрацює у місті, та дофінансування зарплат працівникам парку Придніпровський, які через карантин наразі не заробляють на атракціонах. Парк жив за рахунок роботи атракціонів, атракціони не працюють, зарплату платити нічим. Тому є пропозиція підтримати роботу парку, в якому сторожі, двірники, прибиральники, всі інші за рахунок екологічного фонду, як ми це з вами раніше робили. Оприлюднили депутатські запити. Сергій Костромінов підняв питання підтримки водоканалу, адже з початком карантину погіршилась платіжна дисципліна споживачів, промислові підприємства не використовують воду, а отже підприємство не отримує прогнозованих надходжень. Через це працівникам затримують зарплату і під загрозою безперебійне постачання води в оселі мешканців міста. Прошу врахувати, що внаслідок вищезазначених обставин з лютого поточного року і протягом невизначеного терміну подальшому КП «Кременчук водоканал» щомісяця недоотримує близько 2 мільйонів гривень. Сьогодні профінансували ще 300 тисяч, москалик нас чує, на підтримку водоканалу в рамках виплати 3 мільйонів по кредиту МБРР. Тобто ми фактично ці 3 мільйони зараз віддаємо як виплату кредиту. Це теж підтримка підприємства. В разі, якщо хочете, давайте підтримаємо це звернення, але фактично це все вже робиться. Запит підтримано, як і запит Олександра Плескуна щодо забезпечення ліками літніх мешканців віддалених мікрорайонів Раківки. Зокрема, відкриття аптеки на Розвильці, яка б працювала за програмою «Доступні ліки». На Раківці тільки одна аптека соціальна, вона знаходиться в другій лікарні. А якщо дивлячись на те, що обмежують пересування і вихід на вулицю мешканців, яким більше 60 років, то мешканцям, які у нас живуть на Дальній Раківці, на Розвилці, взагалі неможливо забезпечити себе ліками. Далі вносили зміни у регламент роботи ради, що стосуються діяльності в умовах карантину. Нові правила передбачають дистанційну роботу, пакетне голосування по деяких питаннях та зменшення часу на виступи. Далі розійшлися на перерву, після якої затвердили звернення до президента та Верховної Ради щодо підтримки підприємництва в Україні, нагородили почесним знаком за заслуги перед містом Миколу Степаненка. Далі заслухали інформацію керівників правоохоронних відомств міста. Очільник міського відділу поліції Іван Жук онлайн розповів про свою діяльність. Він лише кілька тижнів як керівник міської поліції, трудовий шлях пройшов від дільничого до начальника, нині на особливому контролі тримає справи щодо закриття незаконних гральних закладів. Заслухали керівника місцевої прокуратури Станіслава Козинчука. Далі заслухали заступника керівника батальйону патрульної поліції Сергія Мельника. Доповіді силовиків прийняті до відома. На сесії внесли зміни до чисельної кількості працівників органів виконавчої влади. Це пов'язано із карантином і переходом на цифрові методи роботи. Перерозподілили бюджетні асигнування. Знову ж таки, корективи внесла пандемія. Більше коштів спрямовується на медицину. Ми зараз мобілізуємо кошти близько 1 800 000 гривень на засоби індивідуального захисту для працівників медичних установ міста Кременчука, на лікарські засоби для хворих пацієнтів на COVID-19, на забезпечення лікарень всім необхідним і 1 800 000 на забезпечення перевозок в спеціальному режимі до 11 травня, до дати карантину, закінчення орієнтовної. На час карантину від орендної плати звільнили підприємства, що орендують комунальні приміщення і які не працюють згідно з постановою Кабміну про обмеження діяльності. Розглянули і низку земельних питань. Олександра Демиденко, Кременчуцькі новини.